Слухаем вас уважно. Наша честь, я хочу вас слово порадовать,
Якщо можна, речі, або повторити, але на в мікрофон, тому що дуже поганий зв'язок. Прошу задовольнити, колеги. Дякую. Дозволь? Да. Да, да. Дуже дякую. Шановні, шановні учасники процесу, я взагалі не заперечую проти задоволені покладання на розсуд суду, але ж все ж таки хотів би довести нашу позицію. Все ж таки є інший адвокат Шурхно, другий адвокат Шурхно Кирило Анатолійович, і ми попросили шановний суд сьогодні не допитувати моїх підзахисних, а допитувати, коли він прибуде, щоб ми могли обидва захищати цих наших підзахисних. Згідно порядку, ну, на розсуд суду я прийму рішення, але ж сьогодні не допитувати Санжарова та Гардушка. Санжарова, дуже дякую. Запитання до колеги адвоката Санжарова та Гардушина. Оксана Олександровна, дайте ми клопотання вирішимо. Санжарова, ваше питання. Захисником згодом. Гардушин. Захисником згодом. Що колега повернеться Шурхно, ми будемо давати. Я розумію. Шановні судді, я підтримую клопотання свого захисника Жану. Я категорично проти того, щоб ви сьогодні не допитували інших обвинувачених в даному кримінальному праві. Хочу, тому що наш раз ви візьміть м'яко п'ятеро суду, так? Прошлий раз уходили душевне хвилювання, зараз що це, нічого не виходить. Якщо хтось з захисників не зміг по якійсь причині приїхати, вони ж якби не обмежені пересування, так? Так я вважаю лічні трудності та захисника. Тому що ми якби там візьмемо весь процес. На следующий раз мы соберемся через два месяца, да, учитывая период отпуска и прочих моментов. И опять скажу, что кому-то плохо, кто-то не сумел приехать. Ну, давайте не превращайте это все в цирк. Спасибо. Я передаю слово. Я вважаю, що дійсно недоцільно
вот беру за цієї справи, тому прошу не відкладати. А що до клопотання на розсуд? Так, ну, не склався. Ну, вчора Артушин передає кулінарно, так? Люди ваші люди. Не потрібно думати свого року. А ви що? Я проти того, щоб ми що-нибудь оформили. Я підтримую слово доктора. Що неможливо, і розвитку на провадження
Так, рекомендация комитета министров Рады Европы від 27 жовтня 2020 року про взяття під варту до суду зауважується, що при розгляді питання про необхідність тримання під вартою судовий орган повинен брати до уваги обставини конкретної справи, у тому числі характер і тяжкість невідмінованого злочину. Отже, важливим критерієм, орієнтуючись на який слід застосувати від запобіжного заходу, повинна бути санкція за злочин, вчинений обвинуваченим. Тобто, чим більш сувора санкція, передбачена за злочин, постановлена обвинуваченому вину, тим більше суворий запобіжний захід повинен бути обраний щодо нього. Подаються про незаконного впливу на світ і інших обвинувачень. Це досудове розслідування обґрунтовано обвинувачення ключового вчинення інкримінованого злочину. Цілком доведено, показано відповідно під час судового розслідування інших обвинувачень. Та інших слів, які на даний час ще не допитані безпосередньо у судовому засіданні. Це свої учасники журналістів Бориса Кучарова, Маркушина, Дмитрова, які на судовому розслідуванні дали викривальні покази щодо дій Горбачова, які кожен окремо показали місце, де вчинив кримінальну правопорушення, завдяки яким вдалося зупинити місце поховання з якими на місці вчинене правопорушення проведені слідчі експерименти. Та у зв'язку з цим з великою вірогідністю можливо припустити намагання обвинуваченого Горбачова вплинути на слід та інших обвинувачених з метою надання останніх неправдивих свідчень. На попередньому судовому засіданні, після оголошення обвинувального акту, обвинувачений Санжаров, Гаркушин Зуйки, зазначили, що визнаються повинними відкривованому злочинчу щодо обставин, які в ньому викладені, у тому числі щодо дії їх начальника за посадою та військовим званням обвинуваченого Горбачова. У зв'язку з цим, у даному випадку, ризик впливу на конкретних обвинувачених об'єктивно обґрунтовано. Крім того, Горбачов є начальником та за військовим званням, що досвідка попередньо провадження цивілі, який також є свідком обвинувачення по вказаному кримінальному провадженню. Під час ознайомлення з матеріалом кримінального провадження обвинувачений Горбачов особисто вручав протоколи допитів свідків і обвинувачених. У зв'язку з цим останньому достоменно відомо адреси місць проживання, про що, що під ґрунтом понесення кримінальної відповідальності за вчинення судового тяжкого злочину не може включати об'єктивного ризику здійснення такого тиску та впливу на свідків та інших обвинувачень з метою схилення їх на надання неправдивих показів в суді. Також необхідно зазначити, що обвинувачений Горбачов і діючий військовослужбовець має навички поводження зі зброєю, ведення окупаційного бою та особисто приймав участь у бойових діях. Останніми достоменно відомо прийому та тактика роботи розвідувальних підрозділів, планування та проведення диверсійних операцій. Крім того, обвинувачений може скористатися наявними зв'язками з правоохоронцями та військовослужбовцями з метою здійснення як прямого, так і посередкованого тиску на членів допитаних свідків та обвинувачень щодо ризику перешкодити кримінальному провадженню іншим чином. Відповідно до оголошеного обвинувального акту, невідомий затриманий чоловік був вбитий шляхом застосування вогнепальної зброї до ППР. Вказаний підстави Гаркушин Санжаров та Лютому відповідно до обвинувального акту надав побір. Ще до судового розслідування, не дивлячись на те, що зброя у Горбачова та Комонова вилучалася та направилася на відповідні політичні експертизи разом з гільзами, які вилучені під час предмету до місця події. Відповідно до висновків експертиз пострілу не були зроблені з пістолетів Комонова та Горбачова. А отже, знаряддя вчинення злочину ППР, з якого був вбитий затриманий, до теперішнього часу не знайдено. У зв'язку з цим, перебуваючи на свободі, Горбачов достовірно відомо власника та знаходження пістолету з метою уникнення від кримінальної відповідальності може перешкодити кримінальному провадженню іншим чином, а саме знищити знаряддя вчинення злочину. Щодо ризику вчинення іншого кримінального правопорушення чи продовжувати кримінальне правопорушення, тому шановні, Кримського районного суду Луганської області здійснюється судовий розгляд кримінального провадження. Стані цифр номер 4800. За обвинувачення стрільця Горбачова, учинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 175, частиною 1 статті 262, статті 198, частиною 3 статті 257, частиною 1 статті 396 Онищука та Васюка. Відповідно до ухвали Кримського районного суду Луганської області від 8.6.18 року обвинуваченого Горбачова продовжено строк дії запобіжного заходу у тримання під вартою у вказаному кримінальному провадженні строком до 6.8.18 року. Вказано свідчить про те, що Горбачов систематично скоював злочин при виконанні обов'язків військового служби в районі проведення антитерористичної операції проти цивільного населення. Перебуваючи на волі, останній може продовжити скоювання вказаних злочинів. Чи не інші кримінальні правопорушення? Вказаний ризик процесуального засідання готовиться наступним. Під власну понесену відповідальність Горбачов, будучи діючим військовослужбовцем, якщо останній буде змінено запобіжний захід, може самовільно залишити місце служби та взагалі територію України, що в свою чергу утворює самостійницького злочину, передбачити для військовослужбовців статтями 47-48 КК України. Тобто продовження дій запобіжного заходу від тримання під вартою стосовно Горбачова відповідає суспільному інтересу. Так, продовження запобіжного заходу від тримання під вартою стосовно Горбачова спрямоване на забезпечення посилення контролю за місцем перебування останнього, виконання ним процесуальних обов'язків, попередження та своєчасне припинення вчинення Горбачовим незаконного впливу на свідків та вчинення інших кримінальних правопорушень. Тримання під вартою відповідно до підпункту С пункту 1 статті 5 Конвенції має задовольняти вимогу щодо пропорційності. Це
рішенням Євросоюзу Лондон проти Польщі. У вказаному рішенні, крім того, рішенням 19-2012 року Конституції України зазначив, що один із елементів, із елементів верховенства права є принцип пропорційності, який у сфері соціального захисту означає, що, зокрема, що заходи, передбачені нормативно-правових актів, повинні спрямовуватися на досягнення об'єктивної мети та мають бути співмірними з нею. Крім цього, Конституція України визначає принцип пропорційності та ще як соціальну справедливість. Обмеження конституційних прав повинно відповідати принципу пропорційності. Інтереси забезпечення охорони прав і свобод людини громадянина, власності громадського порядку та безпечі тощо можуть виправдовувати правові обмеження прав і свобод тільки в разі адекватності соціального обмовлення цілі. Сьогодні статтею 3 Конституції України людина і життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Горбачов обвинувачується в вчиненні особливо тяжкого злочину, що посягнув на життя людини та саме його умисними діями, які виразили цивільні накази, та діями його підлеглих було заподіяно смерть іншої людини. Враховуючи вище наведене, зважаючи на суспільний інтерес, який з урахування презумпції невинуватості виправдовує відповідь принципу поваги до особистої свободи, визначеного Конвенцією про захист прав людини та основоположних свобод, що відповідає правовим позиціям Європейського суду з прав людини, вважає виправданим тримання обвинуваченого Горбачова під вартою. При вирішенні питання щодо можливої зміни заключного заходу у тримання під вартою на біржі, який відповідно до вимог статті 29 Конституції України, статті 9 Загальної декларації прав людини, статті 5 Європейської конвенції про захист прав людини та основоположних свобод, статті 12 Кримінального процесуального кодексу України, за змістом яких обмеження прав свободи обмеження прав особи на свободу особисту недоторканність можливо лише у передбачених законом випадках за встановлену процедуру, а також той факт, що взяття під варту є найбільш суворим заключним заходом. При цьому ризик переховування обвинувачених від правосуддя не може оцінюватися виключно на підставі суворості можливого судового рішення. А це слід робити за врахуванням низки відповідних фактів, які можуть підтверджувати існування такого ризику або свідчити про такі його визначені ступені, які не можуть служити підставою для заключного ув'язнення. У цьому контексті має враховувати, зокрема, особистість обвинуваченого, його моральні переконання, майновий стан і зв'язки з державою, які він зазнає судового переслідування. Згідно зі статтею 76 КПК України, кримінальне провадження можуть бути застосовані такі зазвичайні заходи, як особисте зобов'язання, особиста порука, застава, домашній арешт, тримання під вартою. При цьому їх види наведено у порядку зростання ступеня суворості. Не роблячи перечесних висновків щодо вини обвинуваченого, як проти ризику, який виправдовує тримання особи під вартою, виходячи з характеру та обставин кримінального злочину, обвинувачений перебуває на волі, можуть переховуватися від суду, відповідно перешкоди кримінального провадження іншим чином. У зв'язку з цим найбільш м'які запобіжні заходи, як особиста порука, є достатньо для запобігання ризикам в новому статті 177 КПК України. Крім того, колегія суддів 6.3.18 року розглядаючи клопотання захисників Серікова та Моравського щодо зміни запобіжного заходу щодо обвинувачених Горбачова та Куманова зазначила, що при вирішенні питання про зміну запобіжного заходу обвинувачених суд враховує тяжких кримінального правопорушення, вчинення якого обвинувачується останнє, та не вбачає підстав для судового клопотання захисника Моравського про зміну запобіжного заходу обвинуваченого Куманова судового домашнього арешту на особисту поруку народного депутата та захисника Серікова Катерини Сергіївни про зміну запобіжного заходу щодо обвинуваченого Горбачова з тримання під вартою на особисту поруку народного депутата або інші запобіжники не пов'язані з кордоном запрошення. Європейський суд прав людини у своєму рішенні до справи Летельєр проти Франції вказав, що особлива тяжкість деяких злочинів може викликати таку реакцію суспільства і соціальні наслідки, що виправдовують попереднє ув'язнення як виключну міру запобіжного заходу протягом певного часу. Така ж позиція відображена в рішенні Європейського суду у справі людини у справі Іліко проти Болгарії. У зв'язку з цим зміна запобіжного заходу щодо особи, яка обґрунтовано обвинувачується у вчиненні особливо тяжкого злочину та по іншим провадженням тяжкого та низький злочин середньої тяжкості по тому окремому кримінальному провадженню, слухання по яким проходить у двох різних судах Луганської області, враховуючи резонанс у суспільстві, може привести до стійкої недовіри суспільства до судової системи влади, відкритих проявів громадської непокори та порушень громадського порядку серед мешканців Луганської області. У зв'язку з цим вважаю, що тримання Горбачова під вартою є єдиним виключним і достатнім запобіжним заходом, який може забезпечити належну поведінку обвинуваченого на час здійснення судового розгляду кримінального провадження. Сторона захисту без відповідальності повноцінно заявляє про те, що обвинувачений Горбачов на протязі тривалого часу утримується під вартою. З цього приводу хочу зазначити, що загальне положення щодо розумних строків, як в випадках викладено правові позиції Європейського суду прав людини у частині справи Харченка проти України, згідно з якого розумні строки тримання під вартою не можуть змінитися абстрактно. Вона має змінитися в кожному окремому випадку незалежно від особливості конкретної справи. Причин, про які йдеться в учнях спеціальних судів, переконувалися аргументів заявника, викладених у його клопотанні про зміну.
Продовження тримання під вартою може бути виправдано тільки за наявності конкретного суспільного інтересу, який, незважаючи на презумпцію невинуватості, привалює на принципах поваги до свободи і до свободи особистості. Під час одного з попередніх судових засідань саме за ініціативи сторони запису про кримінальне провадження було відкладено майже на півтора місяці через клопотання про зміну підсудності у Верховному суді. Крім того, хочу зазначити, що судові засідання жодного разу не відкладалися саме за ініціативи органу прокуратури. У зв'язку з цим вважаю, що розумний строк утримання під вартою відносно Горбачова додержано. На даний час по справі проведено підготовче судове засідання, оголошено обвинувальний акт та встановлено порядок дослідження доказів. Однак не доведено жодних обвинувачень та свідків, не досліджені матеріали кримінального провадження. У зв'язку з цим мета підстави, що стала підставою обставинами для обрання обвинувачення запобіжного заходу в виді тримання під вартою, є надалі актуальними, а також продовжують існувати ризики, встановлені при обранні запобіжного заходу в виді тримання під вартою відносно Горбачова. З урахуванням того, що до спливу часу дії попередньої ухвали закінчити судовий розгляд по даному кримінальному провадженню неможливо, з метою забезпечення ефективного виконання кримінального провадження, тому що вимогами статті 1631-1648-1634-1897-1999 КПК України прошу задовольнити клопотання та продовжити строк тримання під вартою відносно Горбачова Олександра Олександровича строком на 60 днів. Клопотання прошу долучити до нотаріусів.